Чернівецька область, Кисманський район, село Глинниця. Напрямок Сторожинця, сусіднє село Драчинці. Магазин, автосервіс, аптека. Центральна дорога. Метрів 100 проходить траса на Вижницю. Господарство, земля 15 сотих. Будинок вимурований, перекритий жестю. Потребує завершення. Загальна площа 280 квадратних метрів. Житлова 180. Будинок газифіковано. Є електроенергія. Висаджено сад. Господарські добудови. Сани знімаєш, пес. Пса за віддільну плату. Підвал теж є тут. Один, два, считати три отсеки. Біляр теж за віддільну плату. Так. Там не відкрито, то щоб буде видно. Так, тут де світло. Це типу тут сходи мають бути на другий поверх. По плану сходи на другий поверх. З тої сторони так. Приміщення потребує всередині завершення, оздоблення. Скільки всього тут житлових кімнат виходить? Считати. Одна, дві. Тут це кухня, це столова. То считати, що ну, як це не рахується, то на долині. Ні, там де спальня, щоб можна було. Там. На долині дві, а наверху виходить, що один, два, чотири наверху. Шість кімнат житлових, кухня, столова, санвузлі, скільки буде ванних? Буде два. На першому і на другому. На першому поверсі і так же само. Дві ванних кімнати на першому поверсі і на другому. Є також підвал.